зустрічі теплі, радісне свято знову дарує весна. Пісня і танець, мрія крилата, з нами назавжди вона. Сонця промінчик, мить хвилювання, нас уже все начекає.
фанфари. Приготували ще такі сумасшедші фанфари, бо ми не ворочимо танцювальний колектив. Знаємо, що в залі сидить багато батьків, а на сцені багато хореографів. Вас зараз метуть просто вокалісти трошки так відійдіть, але не надовго, і не надовго. Отже, серед хореографічних колективів це не оргкомітет, це члени журі, спілкувалися, сперечалися, трошки затримали церемонію нагородження та галузер, але вирішили, що заслужив цю нагороду один колектив. І це